Естонія обговорює відправлення своїх військ до України, щоправда, не для бойових завдань, заявив у інтерв'ю польському радіо міністр оборони Естонії Ганно Певкур. Поки що держава не ухвалювала конкретних рішень, та й загалом у цьому питанні має бути консенсус усіх країн-членів НАТО. Тож наразі естонські військові проходять навчання у Польщі та Великій Британії, розповів він. Нагадаю, що це не перша подібна розмова. Ще на початку року президент Франції Еммануель Макрон заявляв, що західні союзники створять коаліцію з надання ЗСУ далекобійної зброї, а в майбутньому не можна відкидати відправлення в Україну західних військових. Низка країн НАТО у відповідь на заяви Макрона публічно відкинула ідею відправки військ в Україну. Серед них, зокрема, Польща, Штати, Німеччина, Чехія, Канада, Велика Британія. Сама ж Росія вкотре почала погрожувати ядерним ударом за такий перехід так званих червоних ліній. Був навіть момент, коли там російським пропагандистам французькі військові вже примарювалися десь в Одесі, на Одещині. Можливість відправки військових не стали відкидати прем'єрка Естонії Кая Калас і також міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас, який уточнив, що йдеться тільки про навчальні місії.